Розбирають завали та латають пошкоджені будинки. Мешканці 26 приватних домівок ліквідують наслідки ворожого обстрілу 25 січня. Петро Діденко вже прибрав уламки скла з оселі, а також назбирав залишки ворожої ракети з городу. В момент вибуху разом із 4-річною донькою був у будинку. Десь так, без 10, без 5, 16 вечора. І прилетіло там за городом. Зривною хвилею повибивала вікна, от, там в хаті трохи. Ну, слава Богу, живі. Сусідка Петра Діденка, пані Тетяна, розповідає, їй пощастило, адже в момент атаки її не було вдома. Говорила із сусідкою на іншому кінці вулиці. І раптом величезний вибух. Оце ж тут. Це справа секунди. Ми з дітлахами пригнулися і дивимося – чорний дим. Він так тільки раз – чорний дим – і опустився. Це був такий страх, чесно вам кажу. Російська ракета Х-55 влучила поруч із приватним будинком. Вибуховою хвилою його було зруйновано вщент. З-під завалів дістали тіло загиблої 34-річної дівчини. Ще одна жінка дістала подряпин, повідомив виконуючий обов'язки голови Дніпровської районної адміністрації Запоріжжя Володимир Грянистий. Молода, вона була інвалід, на жаль, не ходяча, тому вона загинула. От її викинуло з будинку, аж от під уламками ми її знайшли, але там були травми, скажімо так, незумісні з життям. От з будинку напроти жіночку лікар приводив заспокійливими засобами, якби в чувства. Також від селя повтікали корови, поодв'язували собаки, ми їх вчора заспокоювали, навіть тварин. 27 будинків було знеструмлено. Наразі електропостачання відновлено, повідомила речниця Запоріжжя Обленерго Зорислава Цупренко. На місці обстрілу розгорнуто штаб, де люди можуть зареєструвати пошкодження домівок, та стоїть муніципальний автобус, в якому можна зігрітись, випити гарячі напої та перекусити. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.